Сьогодні в нашому ефірі ми святкуємо свято живота. Ви би спочатку зрозуміли, напевно, що ми маємо щось смачненьке готувати. Та ні, ми все ж таки вирішили піти, як завжди, таким альтернативним шляхом. І ми вирішили сьогодні трошечки потанцювати, адже нам потрібно разом з вами готуватися до нового року. Треба приводити себе до ідеальної фізичної форми. А танці як найкраще це роблять, тож зустрічайте купа танцівниць танцю живота. У нашій студії вітаєте Ксенію Васильєву, президентку Луганського обласного відділення Української асоціації східного танцю, а також чарівні східні панянки у студії Донбас Лайт Аліна Резник і Кароліна Болото. Вітаємо вас, дівчатка. Доброго ранку. Так, слухайте, ви сьогодні такі неймовірно красиві. Я так розумію, що не лише сьогодні, а східний танець – це завжди краса. Бо панянки надягають все, що є вдома, одразу на себе. Правильно, Ксенія? Да, танець живота – это праздник красоты, праздник девушек, праздник грациозности, праздник женственности, праздник пластики. Слухайте, цьому можна навчитися отак от з пантелику, от, за декілька хвилин? Ну, за пару минут научиться невозможно, потому что танец живота довольно-таки сложный, потому что здесь идет направление на координацию, когда идет работа низом, тазом, ножками, идет изоляция верхом. Когда работа идет верхом, идет изоляция низа. Поэтому это достаточно сложно, но при желании научиться может каждый человек. Как я всегда говорю девочкам, от мала до велика, кто к нам приходит, что не нужно стесняться, не нужно бояться. Научиться танцевать можно всегда. Главное иметь желание и стремление. А все же таки краще проходите, когда вы еще дитина, чи вже доросли? Не имеет значения. Главное имейте желание, потому что у некоторых есть возможность заниматься с детства, у некоторых девочек не было возможности заниматься с детства. И у меня есть группы, хобби-классы, в которых девочки, я их называю девочки, возраста от до бесконечности. Вау. А какими старше? Можно я быстро швиденько запитаю? Самая старшая девочка, которая у меня занималась в группе, она вышла на сцену в этом возрасте первый раз, ей было 73 года. Вау! Нічого собі! Оце я уявляю, моя бабуся, онук, я приготував пиріжків. І така, а можна побачити по людині, що от, ну, вона може це займатися і, ну, як то кажуть, народжена з цим. Ну, тобто у гітаристів дивляться, там, щоб пальці були великі, наприклад, щоб було добре грати. По тому, як дівчина до вас приходить, можна зрозуміти одразу, що от вона буде танцювати неймовірно. Я могу понять потом, как приходит ко мне девушка с первого занятия, сколько ей времени нужно для того, чтобы научиться. Потому что у некоторых девушек врожденная пластика и гибкость, а у некоторых это надо развивать и прорабатывать. Время нужно на это достаточно много. Ну, деякі дівчата пластичні, деякі танці. Це у деяких танцях, ну, як ми з тобою вже говорили, по-різному. В бальних танцях ми з тобою два дерева. Можливо, ми схопимо щастя, наприклад, у східних танцях. Можливо, навіть танець живота. До речі, загально відомо про те, що для танцю живота не потрібно мати плаский живот і красивий. Можна, як кажуть, жіночку, щоб пощупати було. Тобто тут фігура взагалі-то не важлива. Так? Нет, фигура имеет значение, но нету ограничений. Если в определенные стили танцевальных направлений могут не взять заниматься в связи с тем, что есть излишний вес, то у нас нету таких ограничений. И восточные танцы формируют очень красивую женскую фигурку. То есть животик есть, но за счет того, что мы пластикой прорабатываем все группы мышц, вырисовывается красивый животик. То есть и плоский может быть животик, он отличается, фитнес-животик, от животика. Тільки танця живота. Він красивіє. О, так, всі круто. На танець живота. А з якого віку можна прийти займатися? От найнижчий. У мене малышатки займаються з 3 лет. Тобто, які малий вже папа? Да, вот это вот пришла к нам малышонка с 3. Да, Аліна? Вот. Так, Аліна, розповідай нам, чому ти обрала східні танці? Мне нравятся восточные танцы, и, ну, как сказать, у меня очень хороший тренер, и я как сразу увидела первое видео на шоу талантов, я сразу попросила маму, чтобы, ну, я очень хотела.
Ти, до речі, дуже схожа, знаєш, в неї є щось таке східне, реально, тобі дуже пасує. Пізніше ми подивимося, як Аліна танцює. Кароліна в нас взагалі там ще з якимось таким пір'ям, з якимось крилами. Це якийсь інший напрям східного танцю? На самом деле танцевальне направлення в восточних танцях очень разное. Ми танцюємо і класику. Класика включає в себе підрозділення. Ми танцюємо фольк, очень много фолька. Ми танцюємо ф'южн, ми танцюємо табла, ми танцюємо шоу, ми танцюємо трайбл, ми танцюємо Болівуд. І сьогодні... Так, давайте, що ви не танцюєте краще? Тому просто купа незнайомих слів. Пальців не вистачає. А чим відрізняється, ну, от класичне від ф'южна, шоу, трайба? Ракс – это классический танец, в основном идет ракшарки или меженце. То есть это идет классика под оркестровую музыку, и девочки именно танцуют классический белли-дэнс. Шоу – это классический белли-дэнс, который можно исполнять с элементами, с аксессуарами. В данном случае Каролина будет танцевать у нас шоу, она танцует с крыльями. Uh-huh. И музыка не обязательно должна быть чисто восточная. Фьюжн – это смешение стилей. Это мой любимый стиль. Я люблю миксовать восток с другими направлениями. У нас есть восток с этно-стилем, мы добавляем украинские движения. Восток с Аспанией, Рак с Испанией мы миксуем. То есть очень интересный такой подстиль. Тобто в теорії, якщо прийти танцювати на східні танці, то одразу можна навчитися танцювати і інші танки, бо ви міксуєте, як ви самі кажете, можна буде познайомитися із також різними танцями. Я вже уявляю, тож... Світланка така підвінника. Я знаю, ти в курсі. Ні, я сподіваюся, що до того не дійде, але все ж таки, я гадаю, що прямо зараз ми вже з вами також ближче познайомимося із східним танцем, і ми запрошуємо на таку імпровізовану сцену Донбас Лайт Алінку Резнік, яка прийшла. Ой, вибачте, перша буде Каролі. А, вона шоу, вона має запалювати. Кароліна, то спочатку, а ти будеш на закуску. Твоя сцена. З тої сторони ти виходиш. Так. Пан звукорежисер. Зустрічаємо Давай. Кароліна Болото. Кароліна, яка ти була красунечка, боже! Так, я пам'ятав одразу деякі рухи з таких от циганських танок є. Це був Болівуд, правильно? Ні, шоу. Це просто шоу. Ой, це було неперевершено. Давайте тепер запитаємо у Каролінки про враження, слухай. І як воно танцювати з крилами? Мені дуже понравилось. Мені подобається з крилами танцювати. Це дуже весело. Та, нам теж усім було дуже весело. Крила самотужки шила? Ні.
Мені Ксенія заказувала. О, розкрила всі секрети, а ми думали, що вони в таких дівчаток самотужки виростають. Ой, це було дуже-дуже круто. Я сподіваюся, що ми вже зараз готова Аліна продемонструвати нам і наступний напрям так, у східних танцях. Болівуд. Болівуд. Ось. Болівуд від Аліни Резнік. Перевершено. Слухайте, давайте ви нас хоча б навчите із Кирилом декільком рухом, таким базовим. Почалось. Ми... Головою потрібно працювати. Ще так руками. Тільки давайте на дерева було тут вже навчатися. Слухай, ну давай розпочинати. Ми з тобою два дерева і потрібно все ж таки рухатися. Так, треба Іва, ставати пластичним. Давай, що треба робити? А ну, Аліна, якось. Давай. Чому ти нас можеш навчити базовому такому? Що з руками це... треба робити? Так, щоб ми були теж як східні танцюристи. От так. Ні, тут якось от ага. Та все банально, що таке риба. Так. От так. О, Боже, Кирило, не такого. Що таке? Дуже дивно виглядає. Нормально. Дивіться, чоловіки танцюють східні танці? Да, есть мужчины, танцующие восточные танцы. Это всегда на конкурсах, когда мы приезжаем, если появляется в конкурсной программе мужчина, он автоматически становится победитель. Потому что неважно, как он станцует, так. Вся женская часть, а это 99,9 участниц, это женщины, это его поклонницы. Боже, что это за дискриминация? Треба ехать на конкурс. А чем берут чоловіки? Все те саме, що ну, і жіночі рухи, то все те саме? Да, но нет. Они танцуют немножечко по-другому. То есть есть восточные танцы, которые мужчины танцуют немного женственнее, но это не так хорошо смотрится. А есть мужчины, которые танцуют, внеся свою харизму, более тяжелое у них движение, и больше они работают мышцами. А, тому просто жінки потім, нічого, вони не бачать сьогодні. Танці, вони бачать чоловіка, але про танець вже забувають. От дискримінація, яка у східних танцях. Нам не вистачає в колективі мужчин. Да. Ну. Ми ж забирайте, я даром віддаю. Є в нас два діаманта тут. Який треба обернути. Так, не один, може одразу два подарувати, тільки там треба гарно попрацювати. Дуже жорстко. Я согласна. Я тепер розумію, для чого нам
Це все. Що танцювати? Але правильно, що танці, вони допомагають дуже гарно схуднути. Один із найефективніших методів. Да, я вже неоднократно убедилась. По вам бачимо, мені таке враження, аж хлібом хочеться нагодувати. Я проводила даже эксперимент. У нас был проект. Девочки занимались фитнесом и параллельно занимались танцами. И результаты удивил и меня саму, и девочек, и очень порадовал и их, и окружающих. И девчонки, вот те, с кем я до сих пор сейчас связываюсь, некоторые девочки остались танцевать у нас в коллективе и сейчас выходят на сцену. Некоторые девочки, с которыми я вижусь, они остались в этих же формах, и они очень рады, что попали в наш проект и похудели, и стали более здоровыми. Все ж таки ефективніший за фітнес. Фитнес больше закачивает мышцы, ну, он тоже эффективен. А в совокупности танцы и фитнес дают неперевершенный результат. Все, вирішено, йду танцювати. Ми дуже раді вас бачити. Ой, танцюристка, господи. Скільки тебе там не вистачало? Дякую, дівчатка, що сьогодні завітала до нашої студії, то що продемонструвала нам таку красу, від якої просто подих захоплює, вражена дівчатками маленькими. Це талант, це 100% від Бога. Тож, шановні, якщо вам сподобалося, чому би і вам теж не спробувати? Ви бачили, яка це краса. Сьогодні в нашій студії була Ксенія Васильєва, президентка Луганського обласного відділення Української асоціації східного танцю, а також чарівні Аліна Резнік та Кароліна Болота.